Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні о 13-й годині відбудеться відкриття меморіальної дошки тернопільському хірургу, учаснику АТО, воїну-інтернаціоналісту Михайлу Стасєву на фасаді міської комунальної поліклініки, що на вулиці Ойстройського, 6, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Михайло Стасєв народився 21 листопада 1968 року у селі Гайворонка Теребовлянського району Тернопільської області. Служив він в Афганістані, закінчив Тернопільський державний медичний інститут. 20 років працював хірургом в Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги. Був завідувачем хірургічного відділення. У вересні 2014 року пішов добровольцем в зону АТО. Протягом 13 місяців надавав медичну допомогу та рятував життя поранених. В тому числі під час боїв за Дебальцево оперував у Світлодарській лікарні. Із Дебальцевського котла вивіз 187 бійців. Помер 1 квітня 2016 року. Похований на Алеї Героїв Миколинецького кладовища у Тернополі. Сьогодні п'ятий завершальний день першої сесії проєкту «Школа молодіжних лідерів громади», який проводять у Тернополі. Бере участь 20 молодих людей із 12 областей України. Представниками школи є фахівці, які торік пройшли курс навчання за програмою «Публічне адміністрування у сфері молодіжної політики». Вони навчають правильно організовувати та реалізовувати молодіжну політику у громадах, проведуть тренінги та реалізують проекти разом з учасниками. Чого навчатимуть сьогодні, розповість один з організаторів, керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин. Сьогодні тренер Іван Омелян навчає ефективні комунікації, власне, як працювати з молоддю, як налагодити з нею комунікацію, як зробити так, щоб вас почули і почути молодь. Це перша сесія з трьох. Далі наші учасники будуть самі проводити тренінги в себе в громадах, будуть готуватися до наступних сесій. І далі ви побачите кадри, які зроблені під час першої сесії, яка відбулася 25 березня. Тоді учасники знайомилися та представляли один одного, і на це їм було дано по 3 хвилини. Під час проєкту «Школа молодіжних лідерів громад» проведуть загалом 3 освітніх сесії, кожна з яких триватиме по 5 днів. Наприкінці навчання учасники підготують і захищатимуть стратегію розвитку молоді громади. «Школа молодіжних лідерів громад» – це всеукраїнська освітня програма, яку реалізовують за кошти Європейського Союзу та Міністерства освіти і науки України, каже Максим Черкашин. Сьогодні о 9-й годині військовозобов'язаних особового складу підрозділів територіальної оборони удосконалюватимуть навики тактичної та військово-медичної підготовки, стрільби зі штатної стрілецької зброї, медичної та інженерної підготовки. Навчання відбуватиметься на тренувальній базі, що у Білій поблизу Тернополя. Під час проведення єдиного стрілецького дня на збір приїдуть військовозобов'язані із Бережанського, Лановецького, Шумського, Кременецького, Козівського районів. На події перебуватиме наш кореспондент Богдан Буденчук. Більше про це дивіться о 17-й годині. Такі вишколи проводять з листопада 2016 року, повідомила пресофіцер Тернопільського обласного військового комісаріату Олена Величанська. За добу лікарі швидкої в області 332 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 80 людей. У Тернополі за добу було 143 виклики і до медзакладів доставили 25 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися загалом через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини.
У Борщівському районі в селах Вигода, Озеряни і на хуторі Хоми з 9 до 16. У Бучацькому районі в селі Пилява з 9 до 16. У Гусятинському районі в селах Тутурів, Емелівка, Котівка, Оришківці з 9 до 17. У Збаразькому районі в Збаражі з 10 до 13. У селах Залужжя, Вишнівець, Нижні Луб'янки з 9 до 16. У Зборівському районі у Зборові, Залістях, Карабівцях з 10 до 16. У Козівському районі в Конюхах з 10 до 17. У Кременецькому районі у селах Сапанів і Хотівка та в Почаєві з 10 до 17, у Лановецькому – у Ланівцях з 9 до 16, в Монастириському районі у селах Олеша, Красіїв та Монастириськах з 9 до 16, у Підволочиському районі в селах Пальчинці, Меден, Галущинці, Новосілка з 9 до 16, у Підгаєцькому районі в Юстинівці з 9 до 16, у Тернопільському районі у селах Петриків, Козівка до 24, у Чортківському районі в селах Тарнавка, Сусулівка з 9 до 17, у Шумському районі в селах Бірки, Обич, Цецанівка з 9 до 17 години. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у цих населених пунктах. І про це нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сім спортсменів беруть участь у відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи. Сьогодні останній день змагань. Спортсмени виконують довільну програму. Переможців нагородять о 16-й годині. Змагаються 8 збірних команд зі Львова, Хмельницького, Рівного, Червонограда, Кропивницького, Харкова, Білої церкви, Тернополя. У кожній команді по 10 учасників. Їх вік від 2004 до 2012 років народження. Змагання розпочалися вчора. Більше дивіться у сюжеті. На брусах виконує вправи Ніка Воронцова, яка 3,5 роки займається гімнастикою. Її тренер Тетяна Геращенко, яка у 1985 році розпочала тренувати чемпіонку України Інгу Шкарупу. Я виконую обов'язкову програму «Крюкзін, стойку, пересмих, обрат, писи, зняття, обрат, бланш». Оцінює виконання вправи Ніки Воронцової та гімнасток головний суддя змагань, старший тренер відділення спортивної гімнастики Ірина Гейна. Ніка 13-0. Вона зробила всю програму другого дорослого розряду з обов'язкову програму. І досить непогано. Максимальна це буде 14-0. Вона і там свої помилочки були невеличкі, додала. А так вона дуже досить непогано зробила цю вправу. 9-річна Юлія Шаблій виконує вільні вправи. За виконання отримала 10 балів із 13,5 можливих. Рендат фляк сальто, переворот сальто і рендат три фляки. Рендат – це колесо, але на дві ноги з розбігом. Гімнастка Софія Бондаренко приїхала на змагання з Кропивницького Кіровоградської області, виконує вправи на гімнастичному коні. Судді її виступ оцінили в 11 балів з 12. Я виконувала опорний прыжок. Треба розбіг зробити і на місце пригнути, і на стіл перепригнути. Про проведення відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи розповів директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Виконують діти обов'язкову програму. В спортивній гімнастиці кожен розряд спортивний має свою обов'язкову програму. Є обов'язкова програма для третього дорослого розряду, другого дорослого розряду, першого дорослого розряду. Відповідно, діти до нього готуються. Вони отримують певну кількість балів. За результатами обов'язкової вільної програми, вона сумується і визначається переможець. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи в Тернополі проводять з 2010 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського Андрій Рибак. Тернополянка Інга Шкарупа – майстер спорту міжнародного класу, бронзова призерка чемпіонатів Європи та світу, багаторазова чемпіонка України. На цьому у мене все. Наступний наш випуск о 8-й годині. Не пропустіть!